21 вересня. Увімкну музику. Ви просили. Це буде весело. Ми вас почули. Чекаю кіно, що буде насправді для дорослих. Сподіваюся, фільм буде дуже жорстоким. Розраховую на розрив. Повний розрив. До біса. Ти перший. От блях. Моя голова переповнена цими фантазіями. Фантазіями, які скоро стануть пекельною реальністю. Чудова ідея. Я більше не граю. Тримайтесь! Ти, бляха, мало не вбив мене! Будь ласка. Оце вже інша справа. Приємно повернутися. Насолоджуйся шоу! Нестримні 4. Тільки для дорослих. У кіно з 21 вересня.